Андрію Володимировичу, шановні представники уряду, коли ви розказуєте, що головні питання бюджету, безумовно, питання бюджету важливі, але для того, щоб було що ділити, треба заробляти, треба міняти економічну політику, треба створювати умови для розвитку національного бізнесу, і, на жаль, ви цього не пропонуєте. Вся країна знає, що в нас майже 3 трильйони гривень борг. Як ви збираєтеся погашати ці борги? Чи ви їх збираєтесь перекладати на наступні покоління? Команда Радикальної партії пропонує зміни законодавства, які дадуть можливість отримати національному виробнику дешеві доступні кредити, отримати національному нашому виробнику нові зовнішні і внутрішні ринки, створювати робочі місця для українців. От що треба робити, а не ділити те, що через високі податки збираєте, потім по корупційних схемах ділите. Тому ми наполягаємо на розгляді законопроєктів, зміни до Конституції по зміцненню функцій Національного банку в частині економічного зростання. Ми наполягаємо на розгляді законопроєктів для того, щоб прийняти закон про індустріальні парки, для того, щоб звільнити від сплати податків нове обладнання, щоб дати можливість модернізувати основні фонди, які у нас зношені, щоб таким чином робити нашу продукцію конкурентоздатною, щоб українці більше заробляли, більші зарплати були, а не тратимо всі гроші на енергоносії. І тільки в цьому комплексі ми можемо розглядати питання бюджету. А просто бюджет без інструментів економічного зростання, без економічних стимулів, без створення робочих місць – це проїдання. Чим ви, до речі, і займаєтесь? Не наїстесь ніяк, хай би вас вдавило паразитів.